У Вінниці усю ніч палала масштабна пожежа. Вогонь охопив складські приміщення, розташовані на вулиці Гонти. Там зберігався ламінат. Горять склади на Гонти. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, площа пожежі була близько 1000 квадратних метрів. За попередньою інформацією, люди не постраждали. До ліквідації пожежі було залучено 43 представники особового складу та 12 одиниць спецтехніки. Як тільки зірвай, скажуть, де водички там. Локалізувати пожежу вдалося ще вночі, нині станом на ранок в ДСНС кажуть, що повністю її ліквідували. Наразі підрозділи ДСНС проводять проливку та розбір конструкцій. Рятувальники зазначають, що причина виникнення загоряння та збитки встановлюється. Такі були новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу та залишати свої вподобайки в підтримку.